цього гуртка нема нічого. Забрали все. Чорнего забрали. Так і ваші капітанки, щоб не завод вернувся гнилим все. І опускаю мікрофон. Я думаю, що мене вже дуже добре чути і без мікрофону. Я вам хочу сказати, що я не знаю, дасте ви погодження на цю шахту, чи не дасте. Будуть у нас ці прибутки, чи вони підуть сьогодні на головування. Я мовчу за громаду, коли нам мали теж бути гроші. Лиш мені дуже обідно. Я вибачаю, але дуже обідно, коли сьогодні на базарі коло мусорок я бачила криз. Як ви думаєте, вони до нас скоро дойдуть? 400 мільйонів люди мають у них. 400 мільйонів. У них пластмасові баки, у них мусоровозки, у них тротуарні дорожки. У нас нема нічого. Ми запишемо. У нас не буде цієї шахти. Просто ми не дамо дозвіл. А ви знаєте, що наш дозвіл їм може бути непотрібний. Вася Мельничук продав свою землю. Є повний завод, є їхня земля. Бурки теж завод продав дозвіл. Ми просто дозволу не дамо, і ваші кошти підуть мимо. Як вони всі разом йшли. Колись полковник, майже 5 років, у цей зал прийшов Микита Варфоломійович Новіков. І хотіли нам зробити свалку. Нам обіщали очисті там зробити, шикарний завод, що та свалка буде в нас упорядкована. Люди, ми кричали криком, і я кричав, не треба нам свалку, будуть ці пакети літати по всьому селі. Але на сьогоднішній день з'яви нас зробили безкоштовну свалку. Вся там електричність і вони, що ми не вкладаємо гроші. Це будівель, яке стосується шахти. Я хочу сказати, що ці люди все одно получать дозвіл. І все одно, тільки без нас, ми нічого не отримаємо. У нас вища школа, у нас буде падати цей куб, у нас не буде дороги. У нас нічого не буде в Болгарії. Тому що ми робимо... Так давайте же договір соціального партнерства заключайте. Це нормальна сума, да, проти так? Всі нулі раз, а три вам так. Ну, страхувальні, щоб не так. Шаби мою машу, що це гляди, земля буде лише. Броньовані ставить двері, вийшло у мору. А за тими за дверима сидить син народу. Зібралося зранку з від вікна до входу, чекаючи прийому 40 душ народу. Раптом в кабінеті забранчала кнопка, син народу з кабінету вистрибнув як пробка. Підкотилася до ганку торга машина, син народу помчався до вищого чина. Люди ждали, виглядали, та й пішли додому. Не то ждалися, синочку, 40 душ прийому. Є такі, що на трибунах звуть себе синами, а до крісів, як дорвуться, то стають чинами.
І така їх бісова личина він нікого знати не хоче, крім вищого чину. Оте ми будемо получати, що ми получаємо. Ми получаємо зараз 0,00, а будемо получати ще більше нулів. Розумієте? І до чого я веду, шановна громада? Ми ще не громада. Ми хочемо бути громадою. Але деякі перескочають цьому і дуже сильно перескочають. Тому що їм наказали, щоб вони перескочали. Я вас не перебував, товариш Марій. Ви мене, будь ласка, теж не перебували. У нас, вибачте, я вам розказую те, що мене наболіло. Я прожив 50 років у селі Капітанка Витошки Менчик. Вибачте мене. Ви вибачте, я вам кажу точно, що ви прожили трошки менше, як я прожив 50 років в Капітанці. Мене знає кожна курка і кожна собака у Капітанку. І я хочу сказати, що поки ми не об'єднаємося, оце буде так всіх. Оті всі нулі будуть лєвати в кармах, а три – де у вас. І куди не перекрити наш клуб, за який вже получені гроші чогось, і де не перекрити наш дитсадик, і школа для нас закриватися, тому що ніяка потреба.